Мої вітання. Кореспонденти Суспільного продовжують інформувати про події п'ятниці, 15 травня, в студії Оксана Страмнова, сурдопереклад Аліни Краєвської. За останню добу фахівцями обласного лабораторного центру проведено 260 ПЛР-досліджень на виявлення коронавірусу. З них два підтверджених нових випадки. Про це під час брифінгу повідомив заступник голови облдержадміністрації Вадим Чабан. Це жінка 58 років з міста Херсон, яка контактувала з раніше встановленою хворою на COVID-19. Наразі вона перебуває на лікуванні в обласній інфекційній лікарні. Її стан середньої важкості, підключення до апарату ШВЛ не потребує. І дитина 8 років села Любимівка Каховського району. Стан задовільний. Дитина перебуває на самоізоляції під щоденним контролем з боку лікарів. Також сьогодні маємо три одужання. Це дві жінки з Каховського району і чоловік з Голопристанського району. Таким чином, за весь період в області зареєстровано 167 лабораторно підтверджених випадків на коронавірус. З них 104 людини вже одужали, на жаль, двоє померли, і 61 людина знаходиться на лікуванні. Нагадаємо, станом на 9 годину сьогодні, 15 травня, в Україні 17330 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 476 летальних, 4473 пацієнта одужало. За добу зафіксовано 483 нових випадки. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Представники малого та середнього бізнесу сьогодні зібралися біля Херсонської міської ради. Вони вимагали, щоб їх звільнили від сплати єдиного податку, а ринки та ринкові містечка – від орендної плати. Це питання мали розглянути на сьогоднішній сесії. Анна Тонг – далі. Кабміном було передбачено, щоб на розгляд місцевої влади внести зниження єдиного податку. Ми просили наших депутатів відмінити цей податок під час чи після карантину, щоб люди змогли почати працювати і хоча б трохи заробляти. Багато опинились в такій ситуації, що товар закупили в борг, сезонний товар не змогли продати, а вже треба починати новий сезон. Фаїна Циганкова розповідає, більше 30 років працює на ринку. Наразі її сім'я залишилась без засобів існування та опинилась на межі голоду. Голодували, подушки немає, грошей немає, підтримки немає, нічого немає, хліб і вода, от і вся їда. Сесія сьогодні не відбулась. У залі зареєструвались 24 депутати. Міський голова Володимир Миколаєнко так коментує цю ситуацію. На минулій сесії я підтримував цю ініціативу, і коли приходили керівники ринків, я з ними спілкувався і просив про єдине. Якщо ми вам сьогодні даємо таку пільгу, фінансову пільгу, не сплачувати оренду за землю під час того карантину, то ця пільга повинна не пойти не в кишеню директору ринку, а пойти на підтримку цих працюючих, верніше тих людей, які не працювали, не мали можливості працювати на цих ринках. От, ну, бачите, сьогодні не зібралось. На минулій сесії не вистачило там чи два, чи три голоси. Сьогодні, ну, взагалі не вистачило депутатів. Телефоном ми зв'язались з депутатами, яких не було на сесії. Ось як вони пояснюють причину своєї відсутності. Під час проведення робочої групи я особисто запитав пана Миколаєнка, що зараз відбувається. Він каже, це робоча група по підготовці до проведення чергової сесії. Я йому кажу, якщо це робоча група, по проведенню підготовки до робочої сесії покажіть розпорядження про скликання цієї сесії. На той час його не було. Це перше. Друге, і найголовніше, це було 12 мая, а сесія 15-го. Тобто, якщо за три дні він це робить, то це позачергова сесія. Чому це дуже важливо для закону? Тому що на позачергових сесіях може розглядатися дуже невеличкий перелік питань. Це, скажімо, якісь зміни до бюджету і таке інше. Напихали то, що він назвав черговою сесією, 150 питань. Справа в тому, що я і письмово до міського голови звернулася, і в усній формі, і попередила секретаря міської ради Олену Борисівну про те, що затримається на 20 хвилин. Тому що в нас попередньо запланована конкурсна комісія про заміщення вакантної посади на директора школи 34-ї школи, де я була членом конкурсної комісії. Я підійшов до зали і побачив, що міський голова
закрив сесію, тому що я трошки спізнився. Але хочу сказати, що сьогодні депутати міської ради вже розуміють, що в цьому проєкту рішень по бюджету, по УКСу, закладені кошти, які підуть не на користь громаді. Наприклад, в бюджетний розподіл нема ні на 300%, ні на допомогу медичним працівникам, а знов на фонтани, покос, трави і інше. На вулиці чекають підприємці. Кажуть, сподівання не справдились. Сидіти на карантині і платити налоги – це просто... Сидіти на карантині і сплачувати податки – це просто нереально. Держава за нас не думає. В мене вже 3 місяці борги немає чим сплачувати. 2 дітей в мене. Я торгував овочами на ринку. Коли нас закрили на карантин, я втратив 25 тисяч гривень. Я підтримую підприємців. Особисто тих підприємців, які відносяться до першої та другої груп. І на цю сесію є проєкт рішення, як суб'єктом подання, якого я є. І в цьому проєкті рішення є наступний сенс, щоб для підприємців першої та другої групи на 50% на 3 місяці знизити податок, єдиний податок, який вони сплачують. Для того, щоб виважено і ґрунтовно голосувати такі проєкти рішення, я буду особисто просити виконавчі органи наступний перелік інформації. Перше, це інформація, коли саме закрились ринки, ринкові містечка, тому що деякі з них продовжували працювати впродовж карантинних обмежень. Коли саме вони відкрились? Чи в повному обсязі сплачені необхідні платежі до місцевого бюджету впродовж січня-березня місяця поточного року? Чи не було складено адмінпротоколів до суб'єктів господарської діяльності, які працюють на ринках ринкових містечок? І що саме ми розглядаємо під час розгляду цього питання? Тому що за наявною інформацією, саме статус ринків у нашому місті має лише кілька підприємств. Звичайно, я підтримувала цей проект для того, щоб знижили ставки до нуля налог на землю для ринкових містечків. І не тільки, я голосувала теж за минулу сесію, з голоса голосувала за те, щоб знизили налог для ФОПів на час карантину. Звичайно, голосувала за, тому що я підтримую, розумію, що діється важко людям, вони не працювали і вони повинні платити ці кошти. Анатон, Владислав Купрієв, новини на Суспільному, Херсон. Літні дитячі табори у Херсоні готують до початку оздоровчого сезону. Коли саме відкриються заклади, дізнавалася Ольга Ляшенко. Зараз про це коротко. За словами начальниці відділу з питань виховної роботи Херсонського управління освіти, пришкільні табори цього року відкриватися не будуть, працюватимуть тільки міські. На сьогодні ми готові в той час, коли це буде можливо, розпочати цей процес. Навіть тоді, коли ви розумієте, що вже 3-й місяць діти не знаходяться в школі. Відкриття таборів, розказують директори міжміського начально-виробничого комбінату, на базі якого діє табір, залежить від Кабміну. Поки невідомо, які будуть обмежувальні заходи. Ми можемо прийняти в одну зміну 90 дітей. У цьому році, скоріш за все, буде менше дітей. Просто збільшать площу на одну дитину. Не 4 квадратних метри, а більше. Відповідно, кількість дітей буде не 90, а десь 60. Але маємо надію, що все ж таки приймемо дітей. Ми готові працювати. Зараз, розказує Євген Гіндулін, йде підготовка до відкриття табору. Готові вже кухні і їдальня. Зроблена і ремонт на 3-му поверсі. Тут наймолодші діти. У нас тут, як кажуть, найкращі номери. Кабінети ще не зовсім підготовлені. Маємо поставити ліжка. Тут зроблено ще з минулого року. Тут замінили вікна, пофарбували. Це поверх для наймолодших. Цим дітям потрібні більш комфортні умови. Хочемо, щоб було затишно для малечі. Коли і в якому режимі запрацюють табори, говорить Валентина Позняк, невідомо. Їх відкриття уряд запланував на 3-му етапі виходу з карантину – після 22 травня. Тоді ж і будуть відомі обмежувані заходи, додає чиновниця. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі, слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт «Суспільне медіа». Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 19:00.